Ось і настав день, на який чекали всі шанувальники класичної музики. Відкриття філармонійного сезону, виступ камерного оркестру філармонії під керівництвом талановитого диригента Ігоря Шаврука у рамках фестивалю «Золоті скрипки Одеси». Головні гості – віртуозні скрипалі Павло Верніков, Світлана Макарова та Станіслав Пронін. Ще за годину до початку на вулиці десятки людей. Всі з нетерпінням чекають на концерт та з радістю діляться своїми очікуваннями та побажаннями організаторам і музикантам. Нових впечатлень, я їх люблю, я їх поклонник, це мої друзі, дуже багато років, і вони дуже добре розвиваються, замечательно, нас радують, і я просто желаю дальнейшей щасливої судьби. Уйти немножко від не дуже оптимальної дійсності, забитися, услышать чарующі звуки. Побувати в ауре старої Одеси, отримати удовлетворення і пожелання всім, хто пропустить сьогоднішній концерт. Так можна всю життя пропустити. Просто отримати удовольствие від хорошої музики. Безумно божественних емоцій. Вдохновенных эмоций. Жду наслаждения от этого концерта. Я не один год уже хожу на наши фестивали и получаю огромнейшее удовольствие от игры наших одесситов. Багато хто з гостей відвідують фестиваль «Золоті скрипки Одеси» вже не вперше, адже для них це улюблене свято музики та можливість знову почути гру рідних одеських скрипалів. Дуже благодарна Ігорю Ніколаєвичу Покровському и Наталье Покровской за организацию этого дела. И нам очень нравится. Некоторые даже наши сокурсники были, коллеги-музыканты, поэтому мы с огромной радостью ходим на эти концерты. С огромной радостью. Да. Одесская скрипичная школа остается, а успешные ученики, где бы они ни были, всегда защищают честь не только Одессы, но и нашей страны. Декілька хвилин до початку – повний зал. На сцену виходить оркестр, ведучий запрошує диригента та солістів. Вся філармонія заповнюється прекрасними звуками епохи барокко. Це лунає концерт неперевершеного Антоніо Вівальді для трьох скрипок. Після захоплюючого початку та неймовірно емоційного виконання одного з шедеврів світової класики, заступник одеського міського голови вручив віртуозному скрипалю Павлу Вернікову орден за неабиякий внесок до розвитку культури нашого міста. От лица одеського міського голови, від лица всієї одеської громади, ми вручаємо вам сьогодні ось такий от орден. Це орден вручається в исключительних случаях іностранців. Простите, да, которые прославляют Одессу во всем мире. Вот под ваши аплодисменты. Павло Верніков зізнається, що давно уникає нагород, але сьогоднішній орден для нього особливий, адже це справжній поцілунок Одеси мами. І в ньому дійсно є сенс та причини для гордості. Дуже часто після концертів, на сьогоднішніх конкурсах хвалять, там, говорять, ви там, хорошого скрипача, і так далі. Мене кажуть, откуда ви? Я кажу, ви що? Ви говорите, що я хороший скрипач, чи з Одеси, откуда може бути хороший скрипач? И то немногое, что я стараюсь сделать, я никогда, я был одесситом, я есть одесситом, я буду одесситом. Після досить урочистої частини музиканти продовжили дарувати слухачам музику знаменитих композиторів. Одною з мелодій, яка дуже вразила всіх гостей, стала спокійна, але й непередбачувана композиція видатного грузинського сучасника Гії Канчелі «Екс Контраріо». Як тільки Павло Верніков та Світлана Макарова розпочали свою неперевершену гру, весь зал затамував подих. Thank you.
Далі солісти виконали іспанський танець Енріке Гранадоса, танго «Джалюзі» Якоба Гаде та танго «Ель Чоко» Херардо Родрігеса у транскрипції Мирослава Скорика. Для всіх музикантів зустріч з одеською публікою – це щось дуже особисте. Наприклад, онук віртуозного скрипаля Веніаміна Проніна Станіслав Пронін з посмішкою розповідає про свій виступ. І йому на сцені філармонії сподобалось не менше, ніж на кращих світових майданчиках. Мені дуже приємно грати в Одесі завжди, тому на сцені намного приємніше впечатлення, ніж коли закінчується. Мені було дуже приємно поіграти, і замечательний концерт для трьох скрипок з Павлом і зі Світою було приємно грати, і з Ігорем Леонідовичем, звісно, теж. Для подружньої пари скрипалів-лауреатів міжнародних конкурсів Павла Вернікова та Світлани Макарової виступ на золотих скрипках Одеси – це перш за все зустріч із давніми друзями, а також джерело сил та нового натхнення. Хуже, ніж грати в своєму місті, я ніколи не хвилююсь, в основному не хвилююсь на сцені, ну, немножко все. Но от коли виходиш в Одесу, коли вас, ну, очень много людей знает. Вот сейчас пришли, вот сейчас коллега из консерватории, школы столярской. Это очень, ну как сказать, неприятно играть, потому что они вас оценивают. Это я шучу, конечно, это все друзья мои, которых я очень рад видеть, очень трогательно. Вы знаете, мне сегодня было очень и очень приятно играть. Я чувствовала невероятную позитивную энергию, которая исходила от зала. Здесь было очень много друзей, очень много родственников и Павла, и мои друзья, которые какими-то судьбами, знаете, мир тесен. И вот эту всю поддержку, вот это все желание услышать, я чувствовала, і поэтому мені грав сьогодні дуже легко, дуже приємно. До речі, концерт «Паючої скрипки» особливий, адже його присвятили ювілею – 65-річчю Павла Вернікова. Музикант зізнається, що святкує свій день народження у такій офіційній атмосфері вперше. Але він щасливий, що це сталося саме тут, в Одесі, тобто вдома. Я не дуже офіційний чоловік. У мене є колеги, які там було 60 років, теж 70 років, які организуют большие концерты, там орден. Это, я с большим удовольствием отмечу мое день рождения в кругу близких людей. И вот здесь для меня, хотя очень много, но все эти люди для меня не близкие, потому что они одесситы, или в основном все одесситы. И для меня это было незабываемое день рождения. Але наше місто пов'язане з теплими спогадами не лише у Павла Вернікова. Адже майже всі віртуозні скрипалі мають одеське коріння. Бо одеська скрипкова школа неймовірна та унікальна, а наше повітря буквально пронизане натхненням. Так вийшло, що у моєго папи здесь жили родственники. І ми кожен рік приїжджали сюди з всією сім'єю, з мамою, з папою, і з моєю сестрою на дачу к нашим родственникам, на детскую дачу. И в этом городе всегда было что-то, чего не было в Москве. Феєричним завершенням концерту стало виконання віртуозними скрипалями та камерним оркестром фантазій на тему пісень Леоніда Утьосова Андрія Пушкарьова. Павло Вернікова та Світлана Макарова виконують композиції Леоніда Утьосова вже не вперше. Раніше вони знайомили європейського слухача з його творчістю. І це не випадковість, адже де б музиканти не були, вони завжди пам'ятають про наше місто. Для одеситів ці мелодії, вони зв'язані з нашим дитинством, з нашим містом, з нашою сім'єю, з нашими близькими, многих, которых нет. Понимаете, поэтому моя идея была вот собрать эти песни. Это естественная была идея. Потом я делал спектакли, связанные с Одессой. Я никогда не забываю этот год. Я его люблю. Від такого концерту, теплих розмов та зустрічей одесити також були у захваті. Адже наші скрипалі відомі у всьому світі. І так добре знову поринути у атмосферу натхненної класичної музики. Потрясающе, потрясающе. Прекрасно. В восторге просто. Ми дилетанти, звісно.
в сфере музыки, огромное, но нам очень, да, очень приятно, очень по-одесски, очень великолепно. Все необыкновенно, все чудесно, просто не, ну, нету слов. Как обычно, прекрасные одесские мелодии, известные во всем мире мелодии. Прекрасно, великолепно. То, на что и рассчитывали. Одессу украшают такие фестивали, понимаете, и прославляют. И люди, во-первых, должны знать, что кто есть, ну, помнить, да, и молодежь, особенно одесситов. Попереду в рамках фестивалю «Золоті скрипки Одеси» ще декілька концертів, та всі вони будуть не менш атмосферними та теплими, ніж поющі скрипки у філармонії.